Близько 400 дітей на Хмельниччині перебувають на обліку зі стабільним зниженням слуху. Про право чути і як воно реалізовується, говоримо нині у темі дня з позаштатним сурдологом Хмельницької області, завідуючою обласним сурдологічним кабінетом Людмилою Петрашко та головою громадської організації «Право чути» Оленою Коломієць. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо, запрошуємо долучатися до розмови. Вітаємо усіх. Пані Людмило, інформація, озвучена мною на початку, власне, від вас і почута перед ефіром про те, що близько 400 дітей в області перебувають на обліку зі зниженням слуху. От на цей облік потрапляють усі діти з вадами слуху? Чи як? Чи за яким принципом? Так, якщо при обстеженні виявлено порушення слуху або сенсоневральне, або навіть кондуктивне, то ми обов'язково зобов'язані взяти таку дитину на облік, тому що її треба як лікувати, так і реабілітувати. Реабілітація вже йде через наш кабінет, тому що ми можемо підказати, чим реабілітувати, як реабілітувати. Залежить вже від ступеня зниження слуху, йде індивідуальна реабілітація кожної дитини. За це відповідає наш кабінет вже на протязі з 91-го року. Тобто кабінет організований в 91-му році. Зрозуміло. Пані Олено, двоє ваших молодших дітей не чують від народження. Так. Вони перебувають от на обліку? Так, звичайно, це стандартна процедура. І для того, щоб отримати адекватне слухопротезування, дитина повинна бути на обліку і отримати так само ступінь інвалідності, який теж оформлюється через постановку на облік в кабінеті Людмили Григорівни. От ми побачимо зараз ваших дітей, і не тільки ваших діток у сюжеті, і з вами ближче познайомимося. Моя колега Світлана Поробок довідувалась про можливості для дітей, не чуючих, таки почути цей світ. Подивимось сюжет і продовжимо з вами розмову. Дворічний Павлик Коломієць не чує від народження, як і його старша сестра Поліна. Їхня мама Олена каже, має з чоловіком ще одного найстаршого сина, який не має вад слуху. В нашій здоровій родині з'явилася дитина, яка не чула. І ми про це не знали і не розуміли, що таке може статися. Те, що дочка Поліна, каже Олена, не чула від народження, виявили не одразу. Першою дитиною це був шок. І всі етапи, які проходить людина, від несприйняття, від страху, від агресії, говорять, а почекайте, там, це ж вона маленька, там слух визріє, не визріє. От, потрібно хапатися зразу, контролювати зразу. Коли Поліні було 1,5 роки, їй вживили імплантат. Дитина навчилася говорити, відвідує звичайний дитячий садок і збирається в звичайну загальноосвітню школу. Лікар-сурдолог Людмила Мусат каже, вживлювати імплантат слід до 5-річного віку. Дуже важко відкоригувати і від, ну, скажімо, дитину навчити чути, тому що можна відновити слух в плані, дитина буде чути, але слухати вона не вміє, і корекція тут, ну, дуже складна, дуже дитина після 5 років має, ну, великий дефект мовного розвитку. 8-річна Аріна Монастирська, яка відвідує 1-й клас Хмельницької музичної школи, де вчиться грати на скрипці, від народження чула, але надто погано, каже її мама Олена. За її словами, слуховий апарат дитині мало допоміг. У віці 3 років дівчинці поставили імплантат. Буквально місяць після того, як пройшла операція і після першого підключення, вона вийшла на вулицю і питає, і показує, що це, 3 роки було, що це, і вона перший раз в житті почула, що таке шелест листя. І вона настільки була вражена, що я, звісно, до сліз. Після операції потрібна довга і безперервна реабілітація. У Київ-Лор-інституті порадили записати дитину в музичну школу. Інструмент Аріна вибрала сама, 1-й рік ходила в підготовчий клас, тепер у 1-й. Вона не розмовляла. По суті, тільки були самі основні склади. Пройшов цей рік навчання, і я замітила, що сприймає вона дуже швидко все. Крок за кроком ми брали пісеньки, на склади розбивали, співали, потім це все грали, потім інтонували. Аріна каже, її мама відвідує 6 спортивні секції – плавання і спортивної гімнастики, і має успіхи. Олена Монастирська принесла її медалі зі змагань. Дівчинка каже, з усіх занять найбільше любить грати на скрипці. Грати і співати.
Дворічний Павлик Коломієць, який спілкується з батьками поглядом і рухами, бо жестову мову дітей такого віку ще не вчать, стоїть у черзі на безкоштовний імплантат. Коли його вдасться отримати, в червні дитину прооперують. Купити прилад за власний кошт сім'я не може через його вартість. Починаючи від 670 тисяч гривень і вище. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич каже, зараз у черзі на перший безкоштовний імплантат в області перебуває більше 150 дітей. В минулому році ми запротезували 7 дітей з обласного бюджету частково, частково місцевих бюджетів і державний бюджет. І державна програма, вони стоять на чергу через Міністерство охорони здоров'я і так, а також місцеві органи самоврядування також виділяють кошти. Пані Олено, з сюжету почули, що ви стоїте у черзі на безкоштовний імплант. Це ота черга, в яку стають через Міністерство охорони здоров'я, про яку Яків Цуглевич сказав? Так, так, ніякої іншої черги наразі не існує. І, якщо чесно, я не дуже розумію ті цифри, які назвав наш начальник, директор департаменту. Тому що взагалі на сьогоднішній день на черзі по Україні на державну чергу стоїть 400 там з копійками дітей. Тому я дуже сумніваюся, що 150 людей з цієї черги – це жителі Хмельницької області. Також я не знаю, які місцеві бюджети Хмельницької області могли виділяти будь-які кошти на імплантування наших дітей. Тому я не розумію, що означає, коли він сказав «семеро дітей нами проімплантовано». Будь ласка, пані Людмила. Як сказати, пролякус лінгве, як ми кажемо. Трошки це слухових апаратів потрібно стільки нам по області. Ага, мова йде про слухові апарати. Так, про слухові апарати. Просто він, можливо, Яків Миколайович, просто помилився цифрами. Все правильно, 150 апаратів, 150 слухових апаратів треба дітям, які не потребують імплантації. Але імплантація проводиться згідно закону України тільки в Лор-інституті. Загальна черга і тендери на закупівлю цих апаратів має право тільки Лор-інститут, тому що це вважається дороговартісним лікуванням, реабілітацією. Приблизно 25 тисяч до 30 тисяч євро. Закупляються вони в Австралії, в Австрії, у Франції, тобто є різні поставщики і тендер проводиться, і тоді вибираються вже які апарати, які імпланти купляє саме Лор-інститут. Обласні бюджети не тягнуть ці. Слухові апарати, так, слухові апарати зараз спущено на місцеві бюджети. Раніше, це 3 роки назад, вони теж були в Лор-інституті. А скажіть, чи відомо, скільки ж дітей в області потребують саме імплантації? Значить, перша імплантація нашій дитині з нашої області зроблена у 2005 році. За цей період до сьогоднішнього дня прооперовано 44 імпланта зроблено. 44 імпланта, але 6 із них зроблені в Польщі або в Ізраїлі. Одним словом, 6 чоловік – це не місцеві бюджети. За власний бюджет, рахунок. Власний так. Державний але державний бюджет – це ось ці апарати. І залишається на сьогоднішній день у нас 10 осіб, які потребують кохлеарної імплантації. І в цьому році тільки 4 дитини стало на цю чергу. На кінець року було менше цих дітей. Було 7, так як говорить Іван Миколайович, Яків Миколайович, вибачаюсь. Тобто, ми все робимо для того, щоб виявити дитину. Це на першому місці вчасне виявлення дитини. І це, до речі, це вчасне виявлення, рання діагностика. Чи є у нас в області, це до обох вас питання, чи є у нас в області можливості, засоби для того, щоб на ранньому етапі діагностувати? Абсолютно всі засоби. На самому сучасному європейському рівні. Де вони знаходяться? В яких це закладах? В нашій поліклініці вперше. Це був перший кабінет для дорослих і дітей загальний. І він існував у нас до, от стільки 7 років назад, відкрили окремо дитячий кабінет для дітей міста. Але стоїть питання про те, щоб дітей області і міста зібрати дійсно в діагностичному кабінеті для дітей. Тому що для дорослих і дітей це дуже важко. Черги великі в поліклініці, специфіка різна. Так. Тобто є апаратура. Є апаратура, яка дозволяє виявити і у нашому кабінеті, і в дитячому, в міській дитячій поліклініці,
виявити дитину на третій день від народження дитини. І, дозвольте, я уточню, пані Олено, почула в сюжеті, що у Поліни якраз не виявили, не дуже швидко виявили так, цю трошки, проблему. Це з чим трошки пов'язано? Навпаки, Поліна була виявлена у нас трошки раніше. Вже в 2,5 місяці ми стояли на черзі, на державній черзі, очікували своєї імплантації. Трошки пізніше в нас через певні технічні умови, там зі здоров'ям були проблеми, Пашу ми не могли раніше поставити. Тобто це не пов'язано з неможливістю на ранньому? Ні, на сьогоднішній день в нас є вся апаратура, яка дозволяє малесеньким дітям, які, і особливо дітям, які є в зоні ризику, це недоношені діти з критичною масою тіла при народженні. Також дуже часто такі вади зустрічаються у двійонь, коли народжуються близнюки. І, звичайно, цих дітей обов'язково перевіряють. Але світова практика на сьогоднішній день іде до того, щоб перевіряти кожну дитину. Тому що особисто в моїй родині ніколи не було людей з порушенням слуху. І генна мутація призвела до того, що у нас у здорових людей народилася дитина з порушенням слуху. І ми про це навіть не могли подумати. На цю перевірку мають ініціювати самі батьки, так? Це ж не обов'язкова перевірка, пані Дмитро. В зв'язку з тим, що перевіряє МУСАТ Людмила Михайлівна, її викликають в родильний будинок тоді, коли є дійсно група ризику, дитина з групи ризику. Не всіх, а тільки коли група ризику. Так, тобто тяжкі пологи, асфіксія дитини, батьки нечуючі, перенесені хвороби в мами, хвора мама, діабет і тому подібне. Це все є групи ризику. Поїздить, і вони перевіряються, тобто не всі. Хоча поки що у нас, на жаль, планувалося обстеження дітей абсолютно 100% у всіх родильних будинках. Ну, поки що робиться тільки ось в нашому місцевому. В обласній лікарні цього не роблять. Там теж ж є. Для тих людей, які не стикалися з такою проблемою, поясніть, будь ласка, різницю між звичайним слуховим апаратом і імплантом кохлеарним. Ми сьогодні про них в основному говоримо, будь ласка. Ну, кохлеарна імплантація ж робиться не всім дітям. Тільки тоді, коли виявляється границя глухоти. І причому двобічної глухоти. Тобто це тяжка втрата слуху. Слухові апарати, на жаль, не можуть потягнути всю силу цього. Тобто клітини слухового нерва, які починаються саме в середньому, в внутрішньому вусі, вони не діють взагалі. І тому, коли є залишки цих клітин, так, то тоді волоскових клітин, тоді слухові апарати можна підібрати. Тобто підбираються апарати друга степінь, третя степінь, четверта степінь при глуховатості. П'ята – це вже границя глухоти і глухота само собою. Раніше цих операцій не було, в світі вони робилися, це робилися вже до приблизно 50 років. Так, ось до 50 років. У нас тільки почали ось з 2005 року. Перша операція. Пані Олено, ви мама, яка вже має досвід у Поліни імплантований, так, цей кохлеарний імплант має. Скажіть, от зробили операцію, це от основне, чи після того ще з чим стикаєтеся, що далі? Ні, на жаль, основна проблема кохлеарної імплантації полягає в тому, що потрібна дуже важка і довготривала, фактично, довжиною в життя, реабілітація і постійне навчання. Тому що мозок, який ніколи не чув, він не готовий до звуків, до цього світу, до нових сприйняттів, до нових відчуттів. Його потрібно навчити, слухати спочатку, розуміти деякий звук, чи це мова, чи це невербальні якісь звуки. І тільки лише потім можливо навчити людину говорити. І знову ж таки, є проблема в тому, що для людей, які народилися чи втратили діти слух в перші роки життя, граничний термін кохлеарної імплантації – це 5 років. Так само для людей, які були чуючі і втратили слух, теж є певні межі, до яких можна робити, тому що, знову ж таки, втрачається і мовна пам'ять, і слухова пам'ять втрачається. Тобто час втрачати ніколи не можна. І така дорога вартість цих операцій,
От вона і призвела до того, що велика черга створилася, дуже багато дітей зараз в черзі знаходяться в критичному віці, і, звичайно, навіть якщо вони десь в кінці черги зараз, їх беруть швидше на операції. На сьогоднішній день силою, просто надзвичайними зусиллями громадських активістів України, я не буду зараз перечисляти їх всіх, але всі мами України, які стикнулися з цією проблемою, їм дуже вдячні, добилися того, що з державного бюджету виділено 450 мільйонів гривень на покриття цієї черги, яка утворилася за період з початку революції до сьогоднішнього дня. Це більше 400 дітей. Також близько 150 дітей на сьогоднішній день мають проблему з тим, що їм потрібно замінювати зовнішню частину кохлеарного імпланта, мовний процесор. Він також досить дороговартісний, його вартість починається від 5-7 тисяч доларів, і, звичайно, там останні моделі ще дорожчі. Технології не стоять на місці, всім хочеться краще і краще. І найбільша проблема – це фінансування дорослих, тому що після 18 років держава взагалі відмовляється від таких людей. Дорослих взагалі не фінансують, і стикаємося ми з тою проблемою, що в державі людей, дітей імплантованих, коли вони стають повнолітніми, перестають вважати людьми з особливими потребами. Знімають інвалідність в зв'язку з тим, що є прогалини певні в законодавстві, і по законодавству кохлеарний імплант – це пристрій, який повертає слух. Це не пристрій, який повертає слух. Це протез. І без цього апарату, коли наружна частина, мовний процесор ламається, виходить зі строю, людина перестає чути. І навіть добре реабілітована людина, яка навчилася говорити, яка навчилася чути, через певний проміжок часу втратить цю можливість. І зараз наші громадські активісти, юристи намагаються внести корективи, зміни в закон, щоб люди не втрачали цю от можливості, які, на жаль, на сьогоднішній день в світі інакша практика. Нашим людям може тільки допомогти оця от корочка про інвалідність. Тоді ми можемо просити в держави якоїсь допомоги, підтримки, тому що за законом України люди з обмеженими можливостями, з фізичними вадами, з інвалідністю мають право на безкоштовне забезпечення їх технічними засобами. Кохлеарний імплант також є технічним засобом. І хочу доповнити щодо там фінансування з державних бюджетів і з місцевих бюджетів. В умовах децентралізації місцеві бюджети можуть взяти на себе покриття витрат на кохлеарну імплантацію. І вже на сьогоднішній день місто Київ і місто Дніпро має свої окремі черги для жителів своїх міст. І, звичайно, що місцеві жителі стають на обі черги і чекають, яка черга підійде швидше. Звичайно, хто там проімплантувався за рахунок київського бюджету, той вже знімається з державного бюджету. Ви вже сказали, що в Хмельницькому поки одна черга, це ота, яка через Міністерство охорони здоров'я. Я зауважила, пані Олена сказала, що з цими дітьми проімплантованими, так, це треба займатися, фактично починати одразу після операції і все життя. Чи є у нас спеціалісти відповідні у садочках, у школах і так далі? Попрошу, садочка, пані, в школах немає, а є у нас один сурдопедагог і логопед в поліклініці. Ну, вони, на жаль, на півставки поки що. Ось повної ставки, зараз реформація йде і так далі. Тобто, поки що ті, хто має досвід, у нас двоє. І працюють всього по 1,5 до 2 годин в день. Одна і друга. Вони знають, як займатися, вони проходили курси. У нас є спеціальна апаратура, комп'ютер, видима мова, де батьки приходять з дітьми, домовляються і займаються. Але займаються, діти йдуть у вас в звичайному садочку ж дитина, так, пані Олена? Дитина з кохлеарним імплантом конче потребує мовного середовища. Для того, щоб навчитися чомусь, треба вона це... Вона вже починає чути. Так, чути. Вона чує. Тому їй треба вчитись розмовляти. Весь час, так. Треба чути. Для того, щоб навчитися малювати, треба пробувати. Для того, щоб навчитись говорити, треба чути те, що ти маєш сказати. Інакше ти ніяк не навчишся. В тиші ти не розумієш, про що йде мова взагалі. Тому, звичайно, цілковита рекомендація йти в звичайні садочки. Звичайно, на сьогоднішній день без
спеціальних умов, без логопедів, дефектологів, сурдопедагогів, які саме вміють працювати з дітками з кохлеарними імплантами, це дуже важко. І кожна мама на свій страх і ризик віддає дитину в звичайний садочок. Ну, тому що з ними теж трошки акуратніше треба поводитися, ніж з звичайними дітьми. Там цей пристрій боїться і вологи, і ударів. От. Але ну, без цього ми не можемо прожити. Нам потрібно весь час чути мову. Пані Людмила, ви хотіли щось додати? Я хочу сказати, що результат операції, він буває різний. І ось із цих 44 дітей, що в нас прооперовані за цей період, в трьох дітей негативний результат, тобто не дало результату. Ну тут ще дуже велика... Тут проблема, вибачте, в операції чи в подальшій от реабілітації, ну, були... і заняттях? Операція і операція. Бувають і ускладнення. Такий от один випадок менінгіту був, відторгнення імпланту було. Це поодинокі випадки, так як взагалі при кожній операції є якась доля того, що вона буде не дуже зручна, не дуже удачна. І, но більшість, 97%, це прекрасний результат. Коли, наприклад, глухота, це децибел, 90 децибел, більше 90 до 100. І коли з'являється імплант і дитина чує 30 децибел, це перша степінь тугості, то, звичайно, це прекрасний результат. Ніякий апарат слуховий не дасть такого результату. Тому ці дійсно операції потрібні. Ну, от ви говорите за фінансування. У нас за 3 роки останні, дійсно, от в минулому році в нас прооперовано 2 дітей. Так? Вірніше, не 2 дітей, а 7 дітей, кохлеарна імплантація. І замінено 6 процесорів. Раніше... Я уточню, це кошти з державного бюджету? З державного бюджету. Це все в Лор-інституті. А от слухові апарати, ми настільки відстали, що в нас така вже черга, що ніколи ще такої не було. Слухові апарати, починаючи з 2004 року, у нас почали видаватися теж в Лор-інституті. Навіть область отримувала за рік 170 апаратів, а потім все менше-менше. І, наприклад, в минулому році, слава Богу, що закупила вже обласний бюджет, виділив кошти, ми закупили 19 слухових апаратів. І дуже я вдячна організації «Серце до серця», яка закупила теж ще 14 апаратів, і ми видали дітям 35 слухових апаратів. Ми вже вибрали дітей, які ніколи не отримували слухових апаратів. Ті, що отримували, вони стоять у нас на повторну чергу. І таких дітей зібралося вже до 150. Ну, я надіюся, ми подали заявку, і міський бюджет, і обласний. В цьому році тендер обов'язково буде проведений. І, пані Олено, ви згадували про громадських активістів, які допомагають вирішувати проблеми, з якими стикаються такі мами, як ви. І днями ж, ну, буквально днями, так? І ви створили громадську організацію «Право чути». От хто в неї увійшов і які найближчі наміри у вас? На сьогоднішній день наша організація там всього менше 2 тижнів, і для створення її потрібно було мінімум троє людей, то так зголосилися підписати документи установчі. Я ще одна жінка, яка має так само проімплантовану дитинку, і наш спеціаліст-дефектолог, сурдопедагог, яка займається з нашими дітками. Але так активно спілкуємося ми зараз там приблизно з 10 сім'ями з області, які мають діток з кохлеарними імплантами, і кілька зі слуховими апаратами. Створення нашої організації було обумовлено тим, що нам потрібно говорити про свої проблеми і про те, що все-таки раз вже пішла мова про децентралізацію, ми хочемо просити нашу міську владу звертати, і не тільки міську, так і обласну, на проблеми людей з порушенням слуху, на їх соціалізацію, на ті самі слухові апарати на тендера, на ті самі фінансувально-кохлеарної імплантації, тому що ми дуже цього сильно потребуємо. Тому я запрошую, я думаю, що можливо буде якось розмістити мої контактні телефони. В Людмили Григорівни також є, і в Людмили Михайлівни є мої контакти. Знайти нас, не ховатися, не боятися виходити в соціум. Нічого страшного з вами не станеться. Ділитися своїми проблемами. Ми готові знаходити шляхи їх вирішення. Але все вирішення залежить тільки від нашої спільної роботи. Ми не можемо поодинці вирішувати свої проблеми.
Тому я запрошую всіх приєднуватись до нашої громадської організації, і я сподіваюся, що в день кохлеарної імплантації, це коли відбудеться 19 травня, я буду мати можливість запросити вас з вашими дітками, з дорослими носіями кохлеарних імплантів, а також слухових апаратів. Ми теж чекаємо вас всіх відзначити, до речі, цими днями також день слуху відзначався, відзначити ці дні, поговорити, зустрітися, обсудити наші проблеми, шляхи наших подальших дій. І я думаю, все в нас вийде і все буде дуже добре. І добігає кінця час нашого ефіру. Я вам дякую за роз'яснення. До цієї теми ми ще будуть приводи ще повернутися. Сподіваємося, це будуть приводи приємні. Дякую вам. Дякую всім за увагу. Уже завтра у цій же порі чекатимемо вас з новою темою. Доброго вечора і нехай щастить.